Я не кохаю тебе і не прагну дружиною стати. Твої поцілунки, обійми і в мріях не сняться мені. В мислях ніколи коханим тебе не одважусь назвати. Я часто питаю себе, чи кохаю, одказую ні. Тільки ж як сяду край тебе, серденько моє, мов птиця заб'ється. Дивлюся на тебе і не можу одвести очей. І хоч з тобою розстанусь, то в думці моїй зостається, наче жива твоя постать. І кожне слово з речей. Часто я в думці з тобою великі розмови проваджу. І світять, як мрія, мені твої очі та зорі сумні. Ох, я не знаю, мій друже, сама я не зважу. Коли б ти спитав, чи кохаєш? Чи я тобі мовила? Ні.